Учасники інтелектуальної гри до Дня Конституції «Молодь Дніпра». Кожен грає сам за себе у своєму гаджеті. Відповідати на запитання треба швидко, на роздуми не більше 30 секунд. Ото цікаво, тому що треба відповісти якнайшвидше, так ще й найправильніше. І навіть якщо ти на долю секунди відповіси швидше, тобі більше балів, тому ти вже в рейтингу йдеш. Після кожного питання видно рейтинг, ти завжди бачиш, чи ти попереду, чи ні. За кожну правильну відповідь до 1000 балів. Гра онлайн, а значить без порушення карантинних норм. Друзі наші, учасники, всі через Ютуб, сидячи з дому, вони виходять в ефір і максимально на дистанції виграють в ній. До гри долучилося до 200 учасників. 37 запитань, які їм поставили про Конституцію і утворення державності. Весело, цікаво, тому що ті питання, які були підготовлені, там деякі є смішні, деякі є серйозні. Ну і в такій ігровій формі, звичайно, з Конституцією працювати набагато легше. До трійки лідерів увійшла дев'ятикласниця Неля. Каже, у такому форматі змагалася вперше. За її словами, це тренує мозок. Это довольно интересно было, и когда уже начинаешь играть, вот сразу уже с первых вопросов возникает такой, можно сказать, соревновательный дух, и уже смотришь на эту таблицу лидеров, кто ж там вырывается, кто на первом месте, кто-то сразу уже убежал в конец. Це вже третя онлайн-вікторина. Готуйте свої смартфони для четвертої, вона вже незабаром. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».